Рідна тітка Уберта Мрачковського Олена Мургуненко виховувала його після смерті матері. Каже, племінник служив за контрактом в Збройних силах України з 2006 року. Він, зі слів жінки, другий військовий з їх родини, що загинув на Сході. Я його в армію відправляла. На присязі в нього була. Потім, коли він пішов на контрактну службу, я приїжджала до Львова, він в десантниках служив. Жінка додає, перед смертю племінника їй снився сон. Дивлюся, гора така і ліс, і він обгоріли, і стоять отак солдати обгорілі. Підіймають на мене автомати і хочуть мене застрелити, і ці кулі пролітають повз. І я думаю, напевно, з армії буде звістка нехороша. Артем Комісарчук – бойовий побратим Уберта Мрачковського, з яким познайомились в 2014 році на службі в 51-й мобільній бригаді. Уберт мав певний досвід професійний, його зразу поставили старшим групи. Він був людина, яка, ти дивився на неї, розумів, що це є професіонал, і ти не боявся за свою країну. Просто коли я в п'ятницю гортав новини і побачив, що типу його фотографія, думав, що якийсь такий невдалий жарт. Офіцер групи зв'язків з громадськістю 8-го полку Олег Фугело каже, Уберт Мрачковський загинув 19 листопада на Луганщині. Наш боєць під час виконання завдань за призначенням в районі Жолобка операції об'єднаних сил, будучи на позиції, отримав поранення, несумісне життя. Це для кожного з нас наш бойовий побратим. Це велика людина, професіонал своєї справи, людина, яка показувала приклад. Уберту Мрачковському було 33 роки. В нього залишилась дружина і син. Указом президента України від 21 листопада військовослужбовця нагороджено орденом за мужність 2-го ступеня. Поховали Уберта Мрачковського в Хмельницькому на Алеї Слави, кладовища в мікрорайоні Ракове. Діана Колесник, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.